частенько все прибирається, доглядається, рослини, зоопарк, ферма. Зоопарк? Так, тут є теплиця, тут все знаєш, своє. Історії Струсі. Для всього це треба, ну, це треба догляд, це треба люди, які, звичайно, працюють не так, як ми там на такі засади, знаєте, волонтерські там чи такі, а вони працюють за гроші. А це Стирушенька, потім на підтримку біжниці. Біжниці, які на старі. Які живуть тут, так? Які живуть.